Збройні сили України продовжують отримувати від партнерів нове озброєння і техніку. У цьому відео ми розкажемо про нову партію переданого ЗСУ озброєння, у тому числі бойових роботів у вигляді собак, а також про зброю, яку Сили оборони України ще чекають отримати від союзників. Гранатомет FN Herstal 40GL. FN 40GL – це бельгійський гранатомет калібру 40 мм, який здатний вести вогонь на відстань до 300 метрів. FN 40GL може виготовлятися у вигляді підствольного гранатомета або ж як самостійна зброя, яка має телескопічний приклад, пістолетне руків'я, а також рейку Пікатіні. FN 40GL складається з нарізного ствола, ствольної коробки з ударно-спусковим механізмом, кожуха і відкритого прицілу. Заряджання проводиться вручну, шляхом зсуву ствола вперед з одночасною екстракцією стріляної гільзи. Позаду ствола розташована коротка ствольна коробка з ударно-спусковим механізмом. Додатково FN 40GL комплектується відкритими прицільними пристосуваннями, які встановлюються на верхній частині ствола ліворуч. Спусковий гачок виконаний у вигляді кільця. Його розташування дає змогу стрільцю здійснити стрільбу з гранатомета FN 40GL і гвинтівки FN SCAR, не змінюючи положення руки, що стріляє. Кількість переданих ЗСУ гранатометів FN 40GL публічно не афішувалася. Крилаті ракети AGM 158 JASSM. JASSM – це американська високоточна крилата ракета класу повітря-поверхня, розроблена корпорацією Lockheed Martin. Ракета призначена для ураження важливих, високозахищених стаціонарних цілей і цілей, що переміщуються, в будь-яких метеоумовах і в будь-який час доби з дистанції поза зоною дії засобів ППО противника. JASSM створена з використанням технологій малої радіолокаційної помітності. На ракеті встановлено турбореактивний двигун. У складі системи наведення, поряд з інерціальною системою керування з корекцією відприймача супутникової системи GPS, використовується сучасна інфрачервона голівка самонаведення. Також на ракеті встановлена система автономного розпізнавання цілей. Ракета JASSM інтегрована до складу озброєння бомбардувальників B-1, B-2, B-52, а також літаків F-16 та F-18. З відкритої інформації відомо, що Вашингтон розглядає можливість передачі ЗСУ авіаційних ракет JASSM з базовою дальністю польоту 370 кілометрів. Собаки-роботи BAT-2 і Uni-3 GO-2 Pro. BAT-2 – це роботизовані машини, створені британською компанією Breed Aliens. Це компактні, міцні та маневрові сухопутні дрони на чотирьох лапах, якими дистанційно керує оператор. Вони допомагають військовим дістатися туди, куди не може потрапити повітряний дрон, наприклад, усередину будівель чи ворожих окопів. Також робособаки завдяки вмонтованій камері розвідують околиці, виявляють міни-пастки та обчислюють пересування ворожих військ. Собаки-роботи пересуваються по полю бою зі швидкістю до 15 км на годину і діють у радіусі 3,5 км протягом 5 годин. Також у ЗСУ використовують роботів-собак китайського виробництва Uni-3 GO-2 Pro. Всього Збройні сили України використовують щонайменше 30 роботів-собак. Примітно, що на таких роботів можна також встановлювати різне озброєння, починаючи від автоматів, снайперських гвинтівок та кулеметів і закінчуючи протитанковими та зенітними ракетницями. І тим самим перетворювати роботів-собак на повноцінні бойові одиниці. Нещодавно в США компанія Throwflame випустила робота-собаку Thermonator з вогнеметом. На спині роботизованої тварини закріплений вогнемет ARC, який працює на бензині. Дальність стрільби такого вогнемета складає 9 метрів. Друзі, перш ніж продовжити, хочемо попросити вас підписатися на наш телеграм-канал. Будемо разом популяризувати все українське. Посилання під відео та в описі нашого каналу. Інженерна машина Buffalo MPV MRAP. Buffalo MPV – це тривісний шестиколісний повнопривідний автомобіль підвищеної прохідності з V-подібним днищем. Бронетранспортер має підвищений захист від уражаючих факторів мін та саморобних вибухових пристроїв. Buffalo MPV витримує підрив на міні з силою вибуху, еквівалентною 20 кілограмам тротилу. Buffalo MPV використовується для прокладання шляхів та перевезення десанту на замінованих територіях. Броньовик обладнаний 9-метровим маніпулятором, призначеним для дистанційного
максимального знешкодження вибухових пристроїв. Вікна бронеавтомобіля захищені 15-сантиметровим куленепробивним склом, а бронекапсула виготовлена з композитної броні, додатково захищеної кумулятивними решітками. Вага бронемашини – 36,3 тонни, довжина – 8,2 метра, а висота – 3,97 метра. Потужність двигуна Buffalo MPV – 450 кінських сил, максимальна швидкість по автодорогах – 106 км на годину. Кількість броньовиків Buffalo MPV, які були передані ЗСУ, публічно не оголошувалась. Снайперська гвинтівка Macmillan TAC-50. Macmillan TAC-50 – це американська великокаліберна снайперська гвинтівка під набій .50 BMG, яка перебуває на озброєнні канадської армії, а також сил військово-морських спеціальних операцій ВМС США. Гвинтівка є п'ятизарядною з подовжньоковзним поворотним затвором. Ствол гвинтівки виконаний з загартованої сталі і має довжину в 737 мм. Ложа і приклад зроблені з пластику. Складні сошки закріплені на цівці. Також ствол обладнаний дульним гальмом. Гвинтівки сімейства TAC-50 мають виняткову точність. Ефективна дальність стрільби снайперської гвинтівки з прицілом 25-кратного збільшення – 1500 метрів. Проте відомі випадки, коли з цієї зброї вражали цілі на відстані у 2400 метрів. Снайперські гвинтівки Macmillan TAC-50 були передані Україні владою Канади. Точна кількість одиниць цієї зброї, яку отримали ЗСУ, публічно не оголошувалась. Всюди хід Bandwagon 202. Bandwagon 202 – це спеціальний гусеничний військово-транспортний автомобіль, розроблений шведською компанією Bolinder Munktel для потреб шведської армії. Загальна конструкція всюдихода включає передню і задню кабіни, з'єднані гнучкою центральною секцією. Ходова частина включає 5 опорних кутків на борт як передньої, так і задньої кабіни. У передній кабіні розташований двигун, а також місце для водія та командира всюдихода. Кормову кабіну використовують для перевезення до 8 піхотинців. Bandwagon 202 важить 3,5 тонни і може легко пересуватися по засніженій території та болотистій місцевості. На корпусі Bandwagon 202 не передбачено штатного озброєння, а вікна призначені для поінформованості екіпажу. Такі всюдиходи можна використовувати як транспорт для особового складу або як санітарний автомобіль. Збройні сили України отримали щонайменше 3 всюдиходи Bandwagon 202. Вони були придбані у Норвегії завдяки пожертвам латвійської громади Чикаго. Безпілотні літальні апарати «Трініті». «Трініті» – це німецький безпілотник літакового типу, особливістю якого є вертикальний зліт і посадка. Причому для зльоту чи посадки БПЛА не потребує жодного додаткового обладнання на кшталт катапульти, парашута чи спеціальних смуг. «Трініті» виконує автоматизоване тактичне картографування та візуалізацію місцевості. Лише за один політ безпілотник може покрити територію площею в 700 гектарів або лінійний коридор завдовжки в 90 кілометрів. Корисним навантаженням дрона – залежно від його призначення, можуть бути камери високої роздільної здатності, мультиспектральні сенсори чи теплові інфрачервоні датчики. Політ безпілотника контролюється із наземної станції з ноутбука, а всю необхідну інформацію – висоту, швидкість, курс, стан батареї тощо – оператор отримує в режимі реального часу. Німеччина передала Україні 100 розвідувальних БПЛА «Трініті». Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку передали ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube-канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!